І останнє, що у нас сьогодні буде. То не можна вважати узагальненням схему Меркель-Дамгера, тому це один. Окрема тема. Спанч, здається, так? Ага. Конструкція губки. Назва кіпчак пишеться ось так і кипетелі. Тобто це маленькі великі літери. Ну, але якщо ви пишете якось інакше, мабуть, нічого страшного в цьому не буде. Ось. Отже, це переможець конкурсу Шо-3. Це, власне, новий стандарт гешування Шо-3. Саме ця гешфункція кіпчак. І вона побудована на принципованому новому криптографічному примітиві, який ми називаємо губкою або спанч. Так? Що спанч? Спанч. Спанч, спанч. Спанч, бобо, ну, добре. У мене з англійською дуже погано. Так, давайте спочатку занотуємо, на що нам треба звертати увагу, коли ми будемо досліджувати оце все. Значить, перше, принципова відмова від будь-яких архітектурних рішень у побудові гешфункції. Тобто це все створено з нуля фактично. Друге. Гешфункція кетчак орієнтована на бітові архітектури. Конструкція спонж також неявно вимагає, щоб ви могли працювати на рівні окремих бітів. Ну, наразі, знов-таки, після перемоги Ріендалі у конкурсі АЕС, індустрія пішла у розвиток байт-орієнтованих архітектур. Тут повертання до старого доброго телекому, де потрібно праці з потоками бітів. Ну, ось побачите, як воно виглядає. Так, далі. Вайтпайп. Але тут дуже хитрий вейтпайп. І зараз ви побачите чому. Використання лише простих операцій, ну, доступних на рівні інструкцій процесорів. Тобто жодних S-блоків, жодних матричних перетворень. Лише, ну, в кетчаку взагалі каже, що використовується XOR and, здається, SUBI. Ось, все. Тепер, зараз. Чому я кажу про хитрий вейтпайп? Конструкція спонж передбачає змінну довжину виходу. Наскільки змінно? До нескінченності. Змінна довжина виходу, ну, потенційно. До нескінченності. І саме тому, коли я кажу, що це вейтпайп,
я не можу казати, що там стан суттєво більший за довжину виходу, тому що довжина виходу може бути змінна. Такою, якою ми захочемо. Ну, відповідно, який ви ще висновок з цього повинні зараз одразу зробити? Виходячи з усього, що я вам розповідав в цьому циклі. Не обов'язково. Не обов'язково. Я можу зробити дуже повільну функцію, що має такі властивості. А що в нас там з стійкостю криптографічно? Вона без токи. У неї свої атаки, ну, атаки, які існують, не підходять до цієї конструкції. Атаки, то олахи з ними. Жодні докази того, що воно стійке, не будуть застосовані. Тому що всі наші докази ґрунтувалися на тому, що ми показували, що атаки є складними. А складність оцінювалась через довжину виходу. А тут довжина виходу змінна. Відповідно, для конструкції спонж, ну ще раз, всі докази стійкості, вони були переформульовані і передоведені. Тому що оцей параметр перестає бути параметром безпеки. Тобто ми не можемо, ну, як це зазвичай робиться, да? Так, що таке параметр безпеки взагалі? Всі пам'ятають? Хто знає, добре, по-самому іншим. Ну, будуєте ви криптосистему із параметром стійкості 128 бітів. Це означає, що найзламніший вузол цієї системи повинен ламатися алгоритмом із складністю щонайменше 2128. Тому гешфункцію потрібно брати 256 бітів, цифрові підписи, ну там відповідно там RSA 2 кілобітна, тобто, ну, або там знов таки еліптичні криві на 256-257 бітів. Ось. Так ось, тут така заточка не працює, тому що треба вам 1000 бітів, будь ласка, треба 2000, то не питання, а стійкість визначається зовсім не довжиною виходу. І ми побачимо, чим саме. Так, ну і тут в мене окремо виписано, що нам не потрібно включення довжини повідомлення у вхідний потік. Давайте ми не будемо це зараз писати. Так. Ось, тримаємо в голові, і періодично я буду до цього ще раз апелювати. О, тепер, власне, як виглядає конструкція спанч. Давайте я все витру. Бо я не знаю, чи влізе в мене на півдошки малюнок. Тепер зараз тут треба малювати. Добре. Оце стан гешування. Стан гешування розбивається на дві частини. Тут буде R бітів, тут буде C бітів. Ця частина зветься rate, а ця capacity. Ну, швидкість і ємність. Так. Далі що відбувається? Наше повідомлення розбивається на блоки. Ці блоки ксьоряться з частиною RAID. Ну, тобто довжина кожного ікса буде як оця частина. Так. А потім це все пропускається через певну перестановку F. Перестановка F – це перестановка ось на W бітах. Потім з того, що вийшло, знов таки у частину RAID ми додаємо наступний блок. І знов пропускаємо через P. Я вже питання, перестановка на W чи 2? На W. Ну, W бітах. Тобто на векторах довжини W, так? Нарешті у вас блоки закінчились, так?
оце все, мені дуже подобається українська термінологія в даному випадку. Це фаза всмоктування. Тобто у вас є ця губка. На початку це нульовий вектор, взагалі кажучи. Я цього не казав, ну тут. Ось. І ми оцю губку насичуємо блоками нашого вхідного повідомлення. Вона його впитує. Впитали частину, розподілили поміж себе. Впитали наступну частину, розподілили. Та й так смоктали. Смоктали усе. Що після фази всмоктування? Фаза вичавлення. Тобто ось тут починається. А звичайно, в англійську. Я навіть коли був лекції російської мови читав, оце я читав українською. Ось. Смоктали останній блок, повернули рейд як вихідний блок. Пропустили знову через перестановку F. Повернули знову рейд як наступний блок. Знов пропустили через перестановку F. І так доти, доки мені потрібно генерувати оці вихідні блоки. Потім те, що в мене вийшло, ну, те є значення хешу. Да? Так, тепер давайте це формулами запишемо, щоб воно виглядало якось. Так, значить, на початку. Початковий стан – це просто нульовий вектор довжини W-біт. І він складається з двох частин. Початкового рейта і початкового капесіта. Так? Далі. Блок HI, що складається з частин PI та CI, це значення перестановки F, яку до R і мінус першого додали блок XI, не вліз. Ну, тобто до рейта додали блок XI, capacity ми чіпаємо. Так? Ось. Перестановка щось зробила, повертав новий вектор, який знову розбиваємо на дві частини. Так, і це все в нас буде для I від 1 до T. Ну, по кількості блоків. Це фаза всмоктування. Після цього ми робимо Z і мінус T. Це просто R. Мінус 1. А що у мене з індексами? Підставляємо і дорівнюю t плюс 1, тут 1, тут t. Ага, збігається. Так, а потім. Це буде для i, починаючи з t плюс 1, і скільки нам потрібно. І значення гешу, це буде просто перший n-біт від повідомлення z1, z2, і так поки блоки не закінчаться. На. Так, подивіться уважно на картинку, подивіться уважно на формули, зрозумійте, чи є вам щось незрозуміло в всьому цьому. Картинка дуже зрозуміла насправді. І я, ну, є в мене десь така думка, що саме через зрозумілість цієї картинки Кичак і перебіг. Ось. Насправді, коли специфікацію Кичаку читаєш, там такі малюнки, то все так розмальовано просто. Я арабам своїм показував, вони все розуміли, що там відбувається. Ось.
Так. Ням. Тепер дивимось по аеробліпам. Значить, що в нас є? У нас є оця перестановка. Ну, це велика перестановка, так? На великій кількості бітів. Будувати перестановки над векторами великої довжини – це дуже складна задача. Тому було б непогано зробити так, щоб ця перестановка була одна і не змінювалась. А ми б там якось щось там маніпулювали, там, ну, з усією мажорою, між рейтом якось. Тому для спонж-конструкції рекомендується, ну і насправді всі наявні реалізації зараз так роблять, фіксувати значення W. Наприклад, в тому ж Кичаку, де б це так написати, там обрали W 1600 бітів, але там перестановка побудована таким чином, що можна її, в принципі, збільшувати по плюс 25 бітів. Я розповім. Ось. Далі. Чому воно так зветься? Чому це рейд, чому це капесіка? Ну, якщо у вас буде великий рейд, то ви швидше обробите повідомлення. Тобто R буде великим, значить блоків буде менше, і воно там швидше буде обчислюватись, так? А capacity — це саме те, що відповідає за стійкість даної конструкції до атакної шансу. Тобто не ось це, яке може бути довільним, а саме ось ця частина. Ну і зараз перейдемо до формулювання теорем. Ось. Ні, ну, ви побачите, що насправді сама величина C відповідає тому, що в нас було раніше величиною M, тобто кількістю бітів на виході. Ось. Ну і вам повинно бути зрозуміло, чому. Ви не можете маніпулювати цією частиною. Ви можете маніпулювати цією, подавати якісь біти на вход, щось змінювати. Ця частина вам недоступна. Ось. Ну і саме на цьому губка і виїжджає. Так, тепер ще зауваження. Ну подивіться на цю конструкцію. Ну це ж не геш-функція насправді. Що це таке? Поточний. Потоковий шифр. Тож фактично на спанчах можна будувати потокові шифри. Можна будувати генератор псевдовипадкових бітів. Ось. Можна геш-функцію побудувати. Коди автентифікації можна побудувати. Але, ну, скажімо, як перебудувати зі спанча коди автентифікації, то там є нюанси. Є методи, як зі звичайної геш-функції на основі Martledam перебудувати. Тут є трошки інакше. Ось. Щодо шифрування, ну, це те, що зветься класичним спанчем. Є ще так званий дуплексний спанч. Я його так окремо не розповідаю, але ну, щоб зашифрувати блок X1, ви його подаєте, а потім ось це повертаєте як блок шифротексту C1. Ну, тобто він працює ось в такому режимі, нема окремої фази всмоктування, окремої фази вичавлення, він одночасно і смоктує і вичавлює. Да. Ось. Ну, відповідно, два тут повертаєте C2, і воно покатилося. Ну, це дуплексний режим. Розробники його також рекомендують для певних застосувань. Так, тепер дивіться. Щось, мабуть, треба витерти. Давайте я формулу зараз витру, бо картинку зрозумів. Значить, зі стартовим вектором зрозуміло, що це нульовий вектор. І з фінальним перетворенням зрозуміло, що нагенерували блоків, відкусили стільки біт, скільки нам потрібно. Що із паттінгом? Отут очевидно, що ну, довжина блоків повинна ділитись на дорівнювати R, а довжина повідомлення ділитись на R. Так? Так ось, дивіться, якщо у вас повідомлення закінчується великою серією нулів, ви дозволяєте, що ваше повідомлення закінчувалось нулями. От, скажімо, от є у вас повідомлення X. Є вам повідомлення Y, до якого дописали блок із R нулів. Ну, X перейде у геш Z1, Z2 і так далі. Який геш буде від цього блоку? На начало такої.
Ну, фактично, ви оброблюєте X, тук-тук-тук, обробили. Далі що ви робите? Додаєте ще нульовий блок. Тобто нічого не робите, так? Фаза смоктування перетікає ось сюди. Фаза вичерпання починається з Z2. Відповідно, тут геш буде Z2, Z3, так і далі. Тобто, якщо дозволити наявність блоку нулів наприкінці оброблюваного повідомлення, то це призведе до того, що можна передбачувати вихідні значення хеш-функції при певній маніпуляції з входом. Так? А там вже один крок до побудови колізії, фактично. Тому функція паддінга для спанч-конструкції має одну єдину вимогу. Треба заборонити, щоб повідомлення завершувалося певною серією нулів. Тому, якщо ви пам'ятаєте, минулого тижня я вам вводив функцію спанч-паддінгу, так? Вона виглядає ось так. Тобто оця одиничка, щоб розрізнювати два повідомлення різної довжини, оця одиничка, щоб заборонити серію нулів наприкінці. Тобто у вас тут обов'язково наприкінці йде одиничка. І все добре. А довжину повідомлення нам можна не кодувати. Тобто таке підсилення, що доводилось тільки схему Мерклі-Напфера, для спанчів воно взагалі нічого не дає, бо там зовсім інші доведення стійкості, які є. На. Вже якісь сумняві. Так, я картинку витираю, а ви на неї дивіться. Так, щодо теорем стійкості. Сказав. Ой, взагалі кажучи, можна зробити дуже просто. Йдете на сайт kachak.org, викачуєте специфікацію кичаку, викачуєте специфікацію конструкції спанч. Там конструкція спанч всього лише 99 сторінок англійською мовою. Читаєте і все розумієте. Ось. Добре. Я буду милосердним, так? Ми сформулюємо два основних результати по стійкості кичаку і не будемо їх навіть доводити, бо там склад. Ще перша теорема. У моделі з ідеальним оракулом, тобто якщо наша перестановка F є випадковою перестановкою, так, то складність пошуку прообразів і складність пошуку колізій для гаш-функції кичаку буде визначатись величиною C. Так само, як вона визначалась величиною N у класичній гаш-функції. До моделі з ідеальним оракулом, коли F – це випадкова перестановка. Складність пошуку прообразів. Буде оцінюватись через величину 2 в степені C. Складність пошуку колізій в степені C. Розробники вивели точні оцінки, але вони наразі не так важливі, як просто величина, так, характер. Відповідно, що ми маємо? Треба встановлювати ось так, щоб був такий самий рівень стійкості, як у класичної гаш-функції. І ось саме це є вайтпайком з точки зору спанча.
Тобто ми ємність беремо вдвічі більше за кількість біт, які повертаємо. Ось. Ну, відповідно, чому в Качаку взяли перестановку 1600 бітів? Бо щоб повернути 512 бітів гешо, потрібно взяти ємність 1024 біти. Ну і там ще скільки, там 500 бітів залишається на рейд, щоб воно, ну, хоч трошки швидко його обчислило. На. Так, у чому проблема цієї теореми? Ви вже повинні пам'ятати. Ну, в моделі з ідеальним оракулом все добре, але коли ми замінюємо ідеальний оракул на певну реалізацію, може стати все погано. Дивись результати Блейка і все таке. Так ось. Ну, я, мабуть, не буду це формулювати як окрему теорему. Це просто, ну, за натуру, так? Якщо F — це певна конкретна фіксована перестановка, так, а не ідеальна псевдовипадкова абстракція, то автори показали, що задачі атаки на гешфункції, пошук прообразів і пошук колізій, зводяться до так званої задачі... Ні, я це запишу, що до золоте. Треба читати як кіком. Тобто обмежений вхід, обмежений вихід. О, що це за задача, якщо, ну, в загальному випадку її розглядати? Є у вас певне відображення множини х на множину y. Так? А є певна підмножина x1 з множини x, і є певна підмножина y1 з множини y. Треба встановити, чи існує такий елемент у множині x1, що відповідний йому елемент f від x належить множині y. Так, навіть правильно сформулював. Ну, відповідно, множини x та y — це множини великі. В нашому випадку це множини W-бітних векторів. А W дорівнює 1600, так? Ось. Так ось, ця задача в загальному випадку є NP навіть повною, здається. Ну, я не пам'ятаю, тому просто напишіть NP. Чому NP? А, в історії складності. Так, чим відрізняється задача NP від задачі P? Хто пам'ятає? За сам кріптом. Так можна вирішити за поліномінальний час на детерміновій машині Тюрінга, так. А NP можна вирішити за поліномінальний час на недетерміновій. Круто. А з іншого визначення? Більш зрозуміло, щоб не вводити на детерміновані машини. Ну, P — це прості, а NP — це складні. Не зовсім. NP — задача — це задача, де ви можете мати підказку. У вас є певна підказка, і якщо ви її берете, то ви легко знаходите розв'язок. Або іншим чином, це задача, в яких легко перевіряється. От вам дають кандидату розв'язок, ви берете його, легко перевіряєте. Але шукати цю підказку, або шукати цей розв'язок, оце складно. Тобто фактично, ви можете легко перевірити, чи є це розв'язком, чи нема. Але дуже складно його шукати. Фактично, пошук зводиться до повного перебору всіх підказок. Так ось, власне, тут дуже легко перевірити, чи дійсно оцей X задовольняє ці умови.
так? Але щоб знайти цей х, потрібно перебрати всі елементи множини х1. Ну, тому це НП. Перебор розв'язує цю задачу. Тому ми не виходимо за межі класу НП. Ось. Ну, ось, відповідно. В загальному випадку ця задача класу НП, вона є складною. Тому ми вважаємо, що наші атаки на хеш-функцію, які зводяться до розв'язку цієї задачі, вони також є складними. Так? Де у спанчі виникає ця задача? Ну, одразу скажіть мені. Беремо пошук прообразу, так? Ну, ще раз, якщо я знайду SC capacity, ну то все. Я далі можу, ну F це перестановка, я можу побудувати зворотню перестановку і відкотити до початку самого, так? І там змінювати все, що захочу. Я знаю, чому дорівнюють вектори Z1 і Z2, так? Відповідно, я хочу знайти, ну хоча б множину можливих кандидатів у capacity, так, щоб вона була не досить велика, щоб перебрати можна було, так? Але ж це саме те, що і формулює ця задача. У вас є множина x1. Це всі вектора виду z1 і якийсь хвіст, так? У вас є множина y1. Це всі вектора виду z2 і якийсь хвіст. І вам потрібно знайти такого представника x1, який би попадав, ну, після функції f у множину y1 з також невідомим хвостом. Все. Треба йти спати. Ось. Ну, відповідно, якщо ми беремо ємність велику, 1024 біти, то перебором ця задача не розв'язується. Інших способів розв'язати цю задачу, ну, універсальних, не існує. Але знов таки, як і в випадку будь-якої іншої НП-задачі, яка потрібно бути засторогою? Скажіть мені. Ну, може виявити, що P дорівнює НП, але... Ні, ну то... Ну тоді пів криптографії, ну, падає в прірву, ось там... А іншу половину добуває квантовий комп'ютер. Ну, це такий ризик, дуже абстрактний. Ну, знов таки, задача Коммі-Вояжера всі повинні знати, так? Є НП повною, взагалі кажучи. Тобто вона дуже складна. Але є окремі випадки. Є часткові випадки, для яких вона розв'язується ефективно. Так само можуть існувати такі функції F, для яких наша задача розв'язується ефективно. І саме це потрібно перевіряти, коли ми будуємо хеш-функції на основі спанчу. Оце занотуйте, будь ласка. Чи наші перестановки F повинні обиратись такими, щоб оця задача, задача Кіпко, залишалась складною задачею. Правда, якщо чесно, я не знаю часткових випадків цієї задачі, які б мали ефективних розв'язків, крім якихось зовсім тривіальних. Тривіальних, там, F-дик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 -д
там ще, ну, тобто, ну, це дуже тривіальні випадки. Ось. Але, ну, знов таки, ніхто не гарантує, що не існує нетривіальних випадків. Тобто це те, що треба перевіряти для того, щоб обґрунтовувати практичну стійкість. Так? Ось. З теорії, мабуть, покінчило. Так. Ну і тепер давайте наостанок. Я просто розповім, як у Кичаку побудували функцію f. Давайте. Правда, я не певен, що я зможу це зараз розповісти добре. Ну, дійсно, там треба дивитися на картинки. Ось. Я вам скину специфікацію, подивитись на картинки.
Функція кичок. Що це таке, взагалі кажучи, ніхто не знає, щось із Сицилійського. Чому вони її так назвали, а тому що? Наслідок. Ну, вимога конкурсу Шатри вимагала, щоб довжина гешу приймала певну множину значення. 128, 224, 256. Ні, 128 це перегнув. 224, 256. 384, 512. Так, щоб можна було замінити функцію SHA-2, як модульну реалізацію. Ну, тому розробники обрали таке значення і таке значення. Ось. Ну, власне, все. Ось. Можна зменшувати ємність, щоб воно швидше працювало, ну, але при цьому і ризики щодо стійкості, воно також збільшується. Так, далі. F побудована за ну, я не можу просто пройти повз за принципом матрьошки. І отак, отак само і писали. Матрьошка принцип. У вас вхідний вектор розглядається як тривимірна матриця. 5 на 5, оце окрема пластинка 25 бітів, і тут скільки треба. І чому це принцип матрьошки? Тому що якщо потрібно, можна ще додавати нових пластиночок, і воно буде збільшувати розмір блоку, який воно обробляє. Ось. І за один раунд відбувається 5 різних перестановок. Ну, перестановок. Відозмін цієї матриці. І от то, що у вас не оманювати, ну, знов таки, це є така у нас внутрішня дискусія, що саме розповідати і коли. Але ми здебільшого вважаємо, що треба розповідати ідеї, а не реалізації. Тому якихось, ну, заставляти вас визубрювати структуру алгоритму кичак, ну, немає жодного сенсу. Ви відкрите специфікацію і подивитесь, так? Ось. Але ж ідею, як вони це зробили. Значить, перше, це додавання. Значить, до кожного елементу цієї матриці додаються елементи двох сусідніх стовпчиків. Що нам дає додавання? Це лінійна функція. Лінійні функції замішують статистичні характеристики. Так. По-друге, відбувається зув вздовж глибини. Додавання за модулом чи XOR? Тут тільки XOR, тут жодне. Через це бітові операції. Тут орієнтація йде на роботу з окремими бітами. Тобто тут до кожного елементу додається 10 бітів, один стовпчик сусідній в тієї ж пластинці, інший по діагоналі з іншої пластинки. Ось, воно так гоп і змішало ці пластинки між собою. Ось. Значить, здовж, зум вздовж глибини. Воно розбивається на 5 пластин, ну, довгих. І в кожній пластині зсуває рядки. Художник з мене ще краще. Ну, то так. Значить, окремі рядки зсуваються на початку, тобто там на певну кількість індексів. Окремі рядки зсуваються з кінця, тобто в інший бік. А окремі, ну, на певну середину, так? І оці, ну, тут не константні значення, а тут значення, які залежать від того, скільки у вас пластинок стоїть у батареї. Ну і відповідно воно буде змішувати пластини між собою, не дивлячись на те, скільки їх так. Да? Ось. Ну і для кожної з 5 пластинок тут свої величини, що куди здвигається. Тобто, якщо в першій пластині перший біт здвигається в початок, то в другій пластині він буде здвигатися в кінець.
Ну і так воно все розпрошується по матриці. Значить, третє, що відбувається, це повороти кожної пластинки. Ну, не повороти, перестановки там, фактично. А, все одно ви не зрозумієте, і я не зрозумію, в общем. По часовій стрілці, щось по діагоналі, щось так переставляється. І є там проста формула, що через індекс просто це все обчислює. Ось. Тобто тут лінійне змішування, тут розпрошування по матриці, тут перестановка ще всередині кожної пластини, щоб воно в різні ряди попадало. Потім нелінійне перетворення. Воно виглядає якось так. Ми беремо кожен рядок з п'яти. О, ну і так, щоб вас не обманювати. Тобто тут перші два множаться, а інші додаються. І це запишується в цей бід. Потім тут два множаться, а інші додаються, це запишується в другий бід. Ну, якось так. Знову, я тут можу помилятись, але я змушений це намалювати через одну єдину обставину. Ось це єдина нелінійна операція у функції качок. Це єдине місце, це взагалі відбувається щось нелінійне. Тому треба на цьому акцентувати. Ось. Ну і п'ята операція — це віддавання константи. Тобто, оскільки архітектура біт-орієнтована, константи генеруються чим? Ні. Лінійним регістром всуву. Тобто, там реально є малесенький генератор лінійний. Він генерує послідовність. І стану цього генератору використовується як константи для додавання на кожному раунді. От таких раундів у функції 24 штуки. Спочатку було менше, але потім там знайшлися якісь колізійні атаки, і розробники, нічого не змінюючи в структурі самої функції f, просто збільшили кількість раундів до 24, про всяк випадок. Так. Воно ще залишається швидким. Ось. І надійним поки що. Ось. Тобто, бачите, значить, жодної операції, що виходить за межі бітових. Причому бітові — це XOR і AND. От один єдиний AND і все. Є операції, що просто це фактично ось друга і третя операція, вони дають нам лавинні ефекти. Тому що зміни розпрошуються по всій матриці. Перша операція ще є статистичні властивості, нівелює. Тут ми вносимо нелінійність строго по Шеннону, так. Ну і без констант у нас всі раунди однакові, це погано. Там всякі слайд-атаки існують і все таке, а з константами всі раунди стають різними. Та-дам! Все працює. Ось. І знов таки, це дуже-дуже-дуже відмінно від всього, що було до цього. Взагалі кажучи, спанч — це абсолютно новий криптопримітив. Саня, не дивись так. І його вже почали використовувати, ну, ще раз. Фінал конкурсу Ш3 — це 2010 рік. В 2012-му стандарт вийшов. Тобто, ну, завершилась процедура стандартизації. З 2012 року наразі існують, ну, мабуть, декілька десятків вже конструкцій і геш-функцій, і лайтвейт-шифрів, і кодів автентифікації, потокових шифрів, що використовують саме спанч-конструкцію. Ось.
І ну, воно виглядає дуже, знов таки, красиво. Тобто воно дуже просте за виглядом, воно дуже красиве, і воно ще математично обґрунтоване, ну, три в одному, це бери і користись. Ось. Ну, мабуть, це все, що я хотів вам розповісти про хеші. Значить, ми що не встигли? Ми не встигли розглянути арифметичні гещі, мабуть, і не встигнемо вже, бо нас вилітає 8 березня. Так. І, ну, там подивимось. Тобто, наступного тижня, 7-го, це ж 7-го вівторок буде, так? Угу. Лекція буде. Ось, почнемо коди автентифікації досліджувати. Ось, а там скільки часу буде, стільки встигнемо. Добре, дякую за увагу. Все.